В ефірі головні факти понеділка у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. На передовій ворог продовжує порушувати мінські домовленості і великоднє перемир'я. З початку доби вже 10 разів накрив вогнем позиції українських військових. На щастя, наші армійці не постраждали. Найгарячіше було на Донецькому напрямку. З мінометів бойовики гатили по наших позиціях у Пісках. З гранатометів, снайперської та стрілецької зброї били по захисниках шахти Бутівка. З великокаліберних кулеметів по оборонцям Водяного, а біля Авдіївки гатили з гранатометів. З початку весни на Донбасі загинули 7 українських армійців і 25 зазнали поранень. Навіть після оголошення великоднього перемир'я вже один загиблий і троє поранених. Тож роботи військовим медикам і добровольцям вистачає, розповідає Денис Розенков. На ній вивезено 3 поранених, бо вона не постійна. Це машина, яка існує на підміну. На старенькому, але міцному медичному джипі подарунку волонтерів з Умані вирушаємо до передових позицій під Донецьком. Частина доріг тут прострілюється, тож записуємо інтерв'ю, фактично не збавляючи швидкості. Олександр, на позивний Пойсон, командир добровольчого підрозділу парамедиків. Каже, на жаль, роботи нині вистачає, адже лише за останні 4 дні з моменту оголошення великоднього перемир'я саме на цій ділянці фронту було вже 3 поранених та 1 загиблий. Зібравшись всі в одному місці, поїхали на виклики, тому що було 3 поранених. На жаль, одному з поранених не довелося зустрітися з лікарями, йому допомога вже була не потрібна, але була робота в усіх. Так що ми оці всі перемир'я відчуваємо. Добровольці працюють у тісному зв'язку із військовими медиками. Завдання останніх – надати першу допомогу та вивезти пораненого з передової. А стабілізацію та евакуацію до лікарень займаються вже парамедики таких підрозділів, як мобільний шпиталь імені Пирогова. Роман – фельдшер одного з медичних пунктів Збройних сил України, розповідає, що на ротації в добровольців працюють фахівці різного профілю. Це і хірурги, і анестезіологи, терапевти, тож є можливість повчитися та підвищити власну кваліфікацію. Це і опит, і я кожну ротацію узнаю ще дуже багато нового, і співпраця, просто, саме задоволення. Важлива складова роботи і військових, і парамедиків – заняття з тактичної медицини для армійців. Бо елементарні практичні поради часто можуть врятувати життя. Що у нього в кармані нічого нету. Я сам убіжду. Ви коли тренуєтесь, туди, щоб на рівні мишечної пам'яті, щоб на рівні інстинкту, руку туди. Медик на позивний «Бджола», в минулому спецпризначенець та інструктор ізраїльської тактичної школи. Каже, вкрай необхідно залучати фахівців у лави військових медиків чи в добровольчі мобільні підрозділи. Для себе ухвалив однозначне рішення – допомагати армії, бо вважає, що його досвід буде корисним. Надо что-то делать с этим, потому что медикам не хватает, надо людей научить, надо помочь в каких-то ситуаціях. На щастя, сьогодні на цій ділянці фронту роботи для медиків не було. Але невтішна статистика показує, що лише з початку весни на Донбасі загинули 7 українських військовослужбовців. Ще 25 зазнали поранень. З Донецької області Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Павло Єремєєв. Факти ICTV. Від сьогодні в Україні стартує весняний призов, який триватиме 2 місяці у кілька етапів. У квітні планують набрати понад 15 тисяч юнаків віком від 20 до 27 років. Більшість служитимуть у Збройних силах, а також у Нацгвардії, Держслужбі транспорту і прикордонній службі. На передову не відправлятимуть нікого, обіцяють у військоматах. А в травні відбудеться додатковий призов офіцерів запасу, які під час навчання у вишах закінчували військову кафедру. Вони служитимуть у Збройних силах 18 місяців. Верховна Рада цього тижня планує працювати над безпекою, реформою самого парламенту і спробує скасувати електронне декларування для громадських активістів. Про це сьогодні на Погоджувальній Раді домовилися керівники фракцій і груп. До порядку денного на тиждень також увійшли і 6 екологічних законопроєктів, питання децентралізації і об'єднаних територіальних громад. У чистий четвер «Слуги народу» спробують ухвалити важливий президентський законопроєкт про національну безпеку. Ну, а завтрашню роботу, за словами спікера, депутати мають почати зі скасування електронних декларацій громадських діячів, а також декриміналізації статей за незаповнення електронних декларацій для членів наглядових рад та іноземців, які працюють в Україні. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо вийти завтра на позитивне рішення і вважаю, що це рішення нам важливе для того, щоб зняти і внутрішню напругу, але також і для того, щоб забезпечити наші міжнародні контакти і наші партнерські контакти із країнами,
Європейського Союзу і Сполученими Штатами Америки. Про політичні ігри навколо декларацій для антикорупціонерів говоритимуть сьогодні у «Свободі слова». З-поміж запрошених голова Верховної Ради Андрій Парубій і колишня прем'єрка, лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Початок о 22:25. Не пропустіть. В Україні стартує сезон дорожніх робіт. І вже незабаром розпочнуться перевірки якості побудованих та відремонтованих шляхів, як і обіцяв уряд. Також запроваджуватимуть нові норми контролю будівництва доріг. А ще Держслужба з безпеки на транспорті перевірятиме навантаження фур на вагових комплексах. На нараді прем'єр Володимир Гройсман повідомив, що майже половина машин занадто важкі і від цього руйнується дорожнє покриття. При цьому глава уряду запропонував використати камери спостереження МВС, поставити їх на всіх вагових комплексах, їх майже 80. Нагадаю, торік в Україні відремонтували і побудували понад 2000 кілометрів. Цього року обіцяють ще більше, бо на шляхи заклали рекордні понад 45 мільярдів гривень. Важливо, щоб нові дороги, які ми ремонтували, ще раз на якість перевірити, як ми вирішували на позаминулому засіданні уряду, і зробити висновки. Всі ті, хто дозволив собі халтуру, мають понести за це відповідальність. Майнову, фінансову, мають відновити дороги за свій власний рахунок, але українці мають їздити по нормальним дорогам. Україні дійсно бракує саме якості ремонтів. Адже начебто і ремонтують, але після зими все спливає. Наш клімат – це не виправдання. Адже в зовсім холодних країнах шляхи нікуди не зникають. У нас же навіть дороги міжнародного значення перетворюються на квест з перепонами. Факти: побували на трасі Київ-Одеса. Де там нині найнебезпечніші ділянки і чого вам може коштувати поїздка, все розкаже Оксана Михайлова. Дорога на море, в Одеський порт чи навпаки звідти до столиці – це вічний сум водіїв. Її ремонтують уже років з 10, на неї виділяють мільярди гривень. Але щойно один шматок підлатали, інший знову нагадує решето. Повний мрак. В сторону Умані. Доїхав, а в обратную взяв евакуатор і зекономив собі нервов. Просто жесть. Берегите жизнь, авто і нерви. Используйте навігатор і постарайтесь преодолеть это направление в светлое время суток. Це водійська правда без цензури про конкретну ділянку траси Київ-Одеса. Вона починається в Білій Церкві, закінчується Уманню. Це майже 120 кілометрів американських гірок. Пан Віталій об'їздив пів Європи і всю Україну. Маневрує поміж вибоїнами справно, але є місця, де рухаємося 15 кілометрів за годину. Якщо нікого немає, то можна якось потихеньку об'їжджати. Ну, якщо хто-то буде, то можна остатись і без колес. Переважно асфальт починає злазити за рік-два. Вантажівкам та автобусам ями об'їхати тяжче, тож вони найперші жертви дороги. На 102-му кілометрі зустрічаємо таких. Фура стоїть уже 12 годин. У ямі їй відірвало вісь. Це на скільки грошей попав ваш власник? 1030-40. Водії кажуть, посеред ночі викликали поліцію. Ті все оформили і навіть зателефонували в Укравтодор, але там дали таку відповідь. Якщо нема вмерлих покойників, значить, їхати не будемо. Поки ми знайшли фатальну яму, на зустрічній смузі трапилася така ж біда. Прошлий раз їхав з Києва два колеса. Їду на ближайший шиномонтаж, а дзвонять, уже потрібно вигружатися. На узбіччі справжній цвинтар зіпсованих коліс. Тільки на одному місці ми нарахували 5 порваних коліс. І що найстрашніше, в таку халепу може втрапити автомобіль швидкої чи пожежної. І тоді допомога навряд чи прийде вчасно. Бездоріжжя на руку хіба шиномонтажникам. Бо я зранку встав в 8-й годині, в мене 3 машини стояло. В того 2 диска побитих, там розруб, там те. Все по ямах. Їдемо далі. За Жашковом нове коло пекла. Ця дорога не бачила капремонту вже 12 років. Ями тут фіксуємо вже не рваними колесами, а спеціальним інструментом. Заміряємо. Глибина цієї 12 сантиметрів. І таких по всій дорозі незліченна кількість. А варто з'їхати трохи від траси. Між районне сполучення з Винегород-Каманківка, як тут узагалі дорога, то суцільна яма. Цю яму без чобіт важко було би заміряти. Вона більше, ніж 1,5 метри. Показуємо відзняти відео автодолівцям. Да, це є даний факт, і їх треба ремонтувати. Вирок такий. Ділянку районних доріг зроблять, коли будуть гроші. Частину траси Біла Церква-Умань почнуть латати вже до 1 травня. Але й цього разу ремонт буде ямковий. Будуть залучені всі підрядне підприємство «Облавтодор». Буде працювати близько 7 підприємств на цій дорозі Київ-Одеса.
Про капітальний поки не йдеться. Оксана Михайлова та Ірина Цимбал, факти ICTV. Від сьогодні запрацювала новація у медичній галузі. Українці можуть обирати лікарів первинної ланки – терапевтів, педіатрів і сімейних медиків. Тобто тепер пацієнт не буде прив'язаний до лікарні за місцем прописки, а зможе знайти гарного фахівця де завгодно. Але щоб закріпити його за собою, треба укласти угоду. Як все це робити, розкаже Анна Нестеренко. Ось така наліпка на дверях поліклініки означає, що тут можна обрати свого лікаря. Спробуємо це зробити і ми. Поліклініку обираю ту, що найближча до мого дому. Зареєстрована я в іншому районі столиці, та МОЗ запевняє, що це не головне. Я би хотіла підписати декларацію з лікарем. Кого ви обрали? А можна подивитися якийсь список лікарів? На стіні, щоправда, тільки прізвища лікарів та години їх роботи, тому обирати доводиться навмання. Рятує пані Наталя. Вона в черзі до перевіреного медика, якого радить і мені. І хоч підписати декларацію прийшла у перший же день, до новації ставиться скептично. То, що говорять одно, а що воно буде насправді, я не знаю. Може, молоді люди, які мають страховку, воно буде і добре, а вже пенсіонерам то... Мабуть, що не дуже. Черга рухається повільно, бо система не витримує навантаження. І замість 10 хвилин реєстрація одного пацієнта затягується до понад 20. Люди починають нервувати. Якщо ви чоловіка, що не знаєте, ні він мене не знає, доктор, ні я доктор. Не лічив ні разу, нічого. Ну, про що можна говорити, я не розумію. Та лікарі сподіваються, такі затримки через ажіотаж, і скоро все прийде в норму. Великий наплив наших пацієнтів. В першій половині дня система працювала з деякими перебоями. Зараз вона десь теж працює, але є перебої. Мій майбутній лікар на прописку уваги не звертає, та написати заяву на обслуговування у поліклініці все ж радить. Це безкоштовно, просто щоб ми знали, що ви будете до нас звертатися, і для того, щоб планувати обстеження, талони якісь на вас. Для укладання декларації в мене просять паспорт і ідентифікаційний код. Дані заносять в реєстр. На ваш номер зараз прийде код. Декларацію друкують, я перевіряю правильність даних, ставлю підпис – готово. Та як мені, нині пощастило не всім. Приміром, у Луцьку програма зависла, тож реєструвати угоди медики не могли. Хоча у першу міську поліклініку до обіду звернулися 120 городян. Декларацію саму ж воно не пускає, але це технічні ці. Зараз ми маємо туди, що доробити і мали б пустити. Пану Віталію лікар дає форму декларації на руки, її він зможе заповнити вдома. І коли система запрацює, знову повернутися. Все нове нас завжди лякало, а не знаю, можливо, воно буде добре в ідеї. Але от я не можу зрозуміти, як в нас буде з швидкою допомогою, як, не дай Бог, щось, чи хто має вирішувати. Перед тим, як викликати швидку, варто набрати сімейного лікаря, радять медики. Тепер він перший помічник і порадник. Якщо справляємося, то я лікую самостійно, якщо пацієнт мене обрав і довіряє. Якщо лікар не сподобався, відмовитись від нього можна у будь-який момент. Пацієнт просто підписує нову декларацію з лікарем, і попередня декларація анулюється. І гроші вже ходять за пацієнтом в той заклад, в якому він підписав нову декларацію. І хоч кампанія з вибору лікаря безстрокова, в МОЗ радять не зволікати, адже хороших лікарів розбирають швидко. Та й у них є ліміт. Приміром, терапевт може обслуговувати 2000 пацієнтів. За кожного з них отримає 370 гривень. За рік це приблизно 800 тисяч гривень. Хто ж поки не обрав свого лікаря, меддопомогу все одно отримає у живій черзі чи в електронній. Але декларація – це перший етап медреформи. Анна Нестеренко, Катерина Курбанова, Олена Астахова. Факти ICTV. Далі у фактах. В Україні потопи і сильні вітри. Техногенна катастрофа у Лозовій. 50 тисяч людей без води. ICTV запускає новий проект «Маєш ідеї, стань новим лідером». Як не морози і сніги, то інша біда. Синоптики оголосили штормове попередження. Сильний вітер вируватиме у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Негода вже знеструмила 192 населених пункти у 8 регіонах. Там спрацювала система захисту ліній електропередач. А на інших територіях – повінь. Зокрема, в Охтирці на Сумщині під водою 11 вулиць. Рятувальники евакуювали 43 людини. Також вода підбирається до Черкащини. У селі Свидівок вода в погребах понад 200 садиб. І вже за день-два буде у будинках. Також заливає дороги. Траса Київ-Харків уже нагадує море. Усі подробиці далі в репортажі. Погріб на рибалку, це саме. Село Свідівок, Черкаський район. Консервація огірки помідори називається. Все ловиться у нас.
Пану Юлію лишається тільки жартувати. Від безвиході. Води в його погребі майже метр. І стоїть вона вже місяць. Щойно чоловік відкачає, її ще більше. Кожен день люди качають, хто не хоче. Я не качаю, тому що буде тільки вода прибувати, будемо розмивати. Внизу фундамент і так далі, вже тріщать стіни. Підтоплених садиб у селі вже понад 200. У воді двори, городи, цілі вулиці. Люди у відчаї. Це вона розлилася і пішла сюди до людей в городи. І 2 метри від будинку вода вже у людей тут стоїть. І ще пару днів, і вона піде в хату. Майже півсотні погребів затоплено в сусідньому селі Будище. Усе тому, що дренажні канали не чищені, пояснює сільський голова. У водгоспі кивають на Кременчуцьке водосховище. Через нього села в заплаві Дніпра постійно підтоплює. Їх рятують насосні станції. Але цієї весни випала річна норма опадів, тож впоратись фізично неможливо. Розчищати дренажні канали треба раз на 8 років, пояснюють. А їх начистили вже 3 десятиліття. Поки проблему розв'язують як можуть. Сели виділяють гроші на бензин, водгосп дає техніку на розчищення ділянок каналів. А рятувальники вже відкачують воду. Як вам? Ні пройти, ні проїхати і на трасі Київ-Харків. Для водіїв вона сьогодні стала водною магістраллю. Нині без човна тут не обійтися. Її затопило через станені снігу, що лежав на сусідніх полях. Ми приїхали на море. Будемо десь купатися в морі. Під воду йдуть цілі міста. Охтирку на Сумщині залило з дамби. Через стрімку відлигу споруда не витримала потоку талої води. І вона просто перелилася через неї та каскадом наповнювала інші водойми. Зокрема, і річку, що тече в Охтирці. Постраждали переважно мешканці приватного сектору вздовж русла ріки та частина центру. Також роботу призупинили 6 електропідстанцій. Рятувальникам довелося евакуювати понад 40 людей на човнах. З 25 підтоплених будинків було евакуйовано 43 людини, з яких 6 тимчасово розміщені у місцевому готелі. Загрози пориву дамби немає. За останніми даними, вода почала потроху відступати. Люди повертаються до власних осель. Вичерпувати та відкачувати каламуть їм допомагають рятувальники. Але що буде з намоклими оселями, мешканці і думати бояться. Ірина Цимбал, Анна Валевська, Сергій Дністрян. Факти ICTV. Не вистачає води мешканцям Лозової на Харківщині. 50 тисяч людей вже другу добу не мають у кранах ні холодної, ні гарячої рідини. Фахівці називають ситуацію техногенною катастрофою, адже каналізаційні мережі у жахливому стані. У міста немає грошей, аби їх замінити, а ремонти вже не допомагають. Спеціальний репортаж Тетяни Доцяк. 50-тисячна Лозова, немов у часи апокаліпсису. Куди не кинь оком, всюди люди у пошуках води. З пустими баклагами злі. Треті сутки води ні, то раніше возили у нас по дворам, а тепер... І щасливі ті, хто врешті зміг дістати хоча б з 10 літрів. Ще пойдемо, тому що сказали, що я не знаю точно скільки, але люди кажуть, що неділю не буде води. В цій родині 2 маленьких дітлахів, 2 доби без води – це реально курс виживання, каже жінка. Ні дітей помити, ні приготувати їжу, ні попрати. Сніжка набрали сьогодні, так як в туалет не з чим ходити. І вчора навіть служби набирали воду. Через чергову аварію на каналізаційному колекторі в суботу 50 тисяч людей опинилися без води. У магазинах вмить ще злапитна вода. Технічно підвозити почали тільки у неділю. На всіх її не вистачає. В школах діти сьогодні на сухпайках, в лікарнях скасували маніпуляційні процедури. Нам назначив врач нос і горло протут. Вони сказали, що водички немає, нічим мити. Ці процедури. Допустимо, лікарство електрофорез, без води ми не можемо робити. В Лозовій немає мікрорайону, де б не сталося б аварії в колекторі. На каналізаційній мережі обвал на обвалі. Ось спецтехніка відсасує мул, аби дістатися місця пориву, і сама йде під землю. 2002 рік, я вам стверджую, південний колектор, не оцей, що ви зараз дивитесь, а оцей південний колектор, який далі ви побачите, зараз вже починає рушитися, капітально ремонтували, виймали всю трубу і нову трубу вкладали. І все одно минуло 15 років, і зараз знову треба до 30 мільйонів коштів, аби цю проблему закрити. Техногенна катастрофа не інакше, називають аварію місцеві чиновники. Комунальники просто безсилі. Тут у буквальному сенсі земля тріщить під ногами. Каналізаційна мережа побита величезними дірами. Грунт розмивають нечистоти. За 2 тижні трапилося 12 обвалів. Останній саме тут, а зовсім поруч – житлові будинки і дитячий майданчик. У
На місці аварії місцеві та обласні чиновники. Мережа прокладена ще в 80-ті роки. З того часу її тільки латали. Треба негайно міняти 3 кілометри каналізаційної мережі, лагодити головний колектор, куди стікають нечистоти з усього міста. Ні техніки, ні грошей у міста немає, каже голова. 400 тисяч ми виділили на 350 метрів, там, де в нас провальні участки. А треба? Щоб просанірувати. Ну, треба більше... Ну, десь 15 мільйонів. Решту проситимуть в області, але в обладміністрації поки нічого не обіцяють. У нас є резервний фонд, я буду докладувати губернатору, будемо звертатися до депутатів, будемо вирішувати цей питання. Чиновники навіть не прогнозують, коли у кранах лозівчан з'явиться вода. Чекають на труби, аби з'єднати місце пориви на одному обвалі, на другому ще навіть не дісталися місця аварії. Жителям радять запасатися водою і терпінням, адже щоб полагодити абсолютно всі труби, треба 17 мільйонів гривень, а таких поки немає навіть в обласному бюджеті. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, «Факти ICTV». Увага! ICTV шукає сучасних, енергійних і небайдужих. Людей з цікавими ідеями, які б могли б змінити країну на краще. Стартує проект «Нові лідери». Переможці отримають гроші на реалізацію своїх задумів. Заявки на участь можна подавати на сайті новілідери.ком до 30 квітня. До відбору не допускають нинішніх і колишніх народних обранців і міністрів. У телеефірі проект уже з осені, тож не пропустіть свій шанс змінити країну. Так от підбігаєте до камери і працюєте на камеру. Оце. Це один із потенційних героїв майбутнього шоу «Нові лідери», яке з'явиться в ефірі лише восени. Однак уже зараз канал ICTV разом із 34 громадськими організаціями через спеціальний сайт відбирають людей, здатних змінити країну. Ми маємо припинити оці от якісь розмови, що чесні люди є, просто їх не видно. Це має бути таким обов'язком чесних, порядних людей іти у владу, щоб її змінювати зсередини. Сайт проєкту запрацював 12 березня. Тут можуть реєструватись і ті, хто хоче голосувати. Звісно, люди готові вести за собою українців. Програми ретельно переглядають, а найцікавіші із мотиваційним відео та чітко визначеною метою допускають до подальших змагань. Один день може бути 10 заявок, а на другий день може бути 20. У заявці повинні бути етапи, там, коли вони планують запустити, коли планують закінчити, які необхідні ресурси. Хтось із цих людей бореться за екологію, хтось хоче розвивати соціальні сервіси, реанімувати річкові трамваї або, як ось цей керівник Хмельницького палацу дітей та юнацтва, через талановиту молодь прагне прославити своє місто і заразити Україну інтелектуальною грою «Битва шкіл». Нам мало міста Хмельницького. Ми хочемо, щоб вся Україна приїздила в місто Хмельницький і грала в битву шкіл. Тому що під час наших ігор ми розвиваємо інтелект, ми вчимо наших дітей, що вони здатні змінювати Україну на краще. Вибиратимуть найкращого у 3 етапи. Спочатку із зареєстрованих визначать 100. Влітку про них знімуть сюжети, а наставники допоможуть доопрацювати ідеї. Восени з усіх відберуть 10 для участі у проєкті «Нові лідери», які змагатимуться за головний приз – можливість втілення ідеї. Проєкт взагалі не ставить будь-якої політичної мети. Приклад для наслідування, приклад того, що не можна сидіти і складати руки, і що будь-які зміни, вони, власне, починаються з тебе, з твого під'їзду, з твого маленького містечка. Участь у проєкті безкоштовна. Учаснику має бути не менше 25, і він не може бути народним депутатом або міністром, як нинішнім, так і колишнім. Зареєструватись можна до 30 квітня. Ольга Чайколь, Дмила Цимбалюк, «Факти ICTV». Миру для України попросив Папа Римський Франциск під час виголошення святкової проповіді. Нагадаю, християни, які живуть за григоріанським календарем, напередодні відзначали Великдень. І в цьогорічному великодньому посланні місту і світу, виголошеному з лоджії базиліки святого Петра, Папа Франциск згадав і Україну. Також просив він миру і для інших куточків планети, де неспокійно – Сирії, Корейського півострова, Венесуели, Ємену, Африки та Близького Сходу. Сьогодні ми молимося за плоди миру для всього світу. Нехай наші брати і сестри у Христі, які потерпають від несправедливості та переслідувань, з радістю побачать воскресіння Господа та перемогу добра над злом.
Свято наближається і до України. Сьогодні розпочався Страсний тиждень, і всі починають готуватися до Великодня. Декому, щоб накрити гарний святковий стіл, довелося заощаджувати кілька місяців. Адже, за підрахунками фахівців, ціна великоднього кошика зросла на третину. Не подорожчала хіба що сіль, навіть хрін, і той додав вартості. Щоб підготувати вас до гурманського шоку, факти дізнались всі ціни, а також правила складання святкового кошика, тобто без чого точно не обійтися, розповідає Олеся Комарницька. Її великодній кошик – це прабабусині рецепти, родинні традиції, доповнені наймоднішими пасхальними родзинками. Кошик – це як достаток родини. Тетяна Юрович сама зберігає, інших навчає західноукраїнських традицій. У великодньому кошику найголовніша – Пасха. Як мене вчила бабка, то ми кладемо в правий кутик кошика Пасху зазвичай. Крім Пасхи, у кошику обов'язкове вино, масло, сир, буряк із хріном, ковбаса, м'ясо і крашанки. Тетяна додає ще трохи чебрецю. Як захист родини від нечистої сили. І підраховує. 350-400 гривень. Вартість зросла продуктового кошику, це 100%. Минулого року вона була десь 250-300 гривень. Більшість святкових страв родина Тетяни робить власноруч. Якщо все купувати на ринку, суми дещо більші. В Інституті аграрної економіки підрахували, цього року мінімальний великодній кошик обійдеться в 507 гривень. Якщо хочете посвятити ще й трохи овочів та фруктів, готуйте понад 700 гривень. Це на третину більше, ніж торік. Бо сало, м'ясо та яйця за рік здорожчали на понад 60%, паски на 30%, навіть хрін і той додав 10%. Стабільна в ціні лише сіль. Цього року рання Пасха. Не маємо ще сезонного зниження на продукти. Це молочні продукти, яйця. Найдешевші харчі на Тернопільщині, найдорожчі в Києві та на Закарпатті. Тут вартість великоднього кошику сягає 760 гривень. На ринках люди лише прицінюються. Що вам сказати за бюджет? Гривень 500-600. До 1000 гривень? Наверно, много придется нынче потратить. Продавці рекламують. Не винюхайте, я її роблю сама. Така стоїть 75 гривень. Уже скину, 30 гривень. І вам би скинув би, може би за 100 продав би. І не приховують, за останні півроку ціни підняли, навіть на кошики з Ізи. Гривень на 20 піднялася ціна. Тетяна попереджає, незважаючи на всі труднощі, пасхальний кошик треба складати лише зі світлими емоціями, підсиливши енергетику правильно складеним рушником. У нас так кажуть, в три рази треба складати цю скатертину, аби все вдалося. От наш кошик вже готовий, тому світлого свята вам. Олеся Комарницька та Юрій Грідовкін. Факти. ICTV. Скандал у НАЗК. Не встигли призначити нового голову, як вже знову осоромились. Наші колеги з надзвичайних новин побували в антикорупціонерів вночі. Олексій Стеценко вже у студії, готовий про все розповісти. Олексію, добрий вечір. То що ви там робили вночі? Вітаю, Інно. В це важко повірити, але Нацагентство з запобігання корупції запросило журналістів на нічний фуршет. Наїдки були щедрими, але навіщо нові антикорупціонери намагалися підкупити ЗМІ? Ви будете шоковані, не менше приголомшить вас історія про шаленого ревнивця, який спершу посадив дружину біля собачої будки на ланцюг, а сам пішов голяка прогулюватися вулицями із сокирою. Не залишать вас байдужими і злодії з Вінниці, які нахабно вчиняли злочин на камеру. Це просто надзвичайно одразу після фактів. Інно. Дякуємо, Олексію. Отже, надзвичайні новини на старті, а факти йдуть готувати для вас головні новини України і світу на 21.05. Побачимось.